12-й кінофестиваль продовжує популяризацію українського кіно, як і обіцяли організатори заходу в рік ювілею Незалежності України. Напередодні відбувся показ фільму «Із зав'язаними очима», який вже встиг здобути призові місця на Варшавському фестивалі. «Із зав'язаними очима» – драма про дівчину-бійця змішаних єдиноборств. Сценарій фільму написаний завдяки реальним історіям. Як розповідає режисер фільму Тарас Дронь, у стрічці навіть присутня статистика, скільки ж подібних смс отримують рідні померлих на фронті. Крім того, актриса Марина Кошкіна, яка грала головну героїню Юлію, півроку проходила спеціальну підготовку, аби всі двобої у фільмі виконувати без дублерів. Я стараюся завжди брати з життя, якось певно перетворити якусь вижимку, в якусь стислу сцену, конкретно, що я хочу сказати. Тобто, фактично в цьому фільмі майже все взяте з життя. Тобто, починаючи з того, з розповіді своєї знайомої про її стан рік після зникнення, після смерті свого хлопця. І закінчує тим, що так, такі смски, я цю статистику навів, та скільки таких смсок приходить, наприклад, в Львівській області. Актори зізнаються, що повністю відчути свого героя потрібна була фундаментальна підготовка, адже це не спортивна драма, як називають її в народі, а справжня психологічна картина. Тому доводилося згадувати ті моменти з життя, про які хотілося б забути. В моєму житті і була трагічна ситуація. 10 років тому помер мій батько, і я проходила певний етап. Я ображалась на нього, що він пішов. Потім я жаліла його. Потім я хотіла забути, потім я хотіла багато працювати. Я хотіла тікати від того, що його нема, тому що це була найближча людина в моєму житті.